Я вас вітаю. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», студії Олекса Кіпкала. Зараз говоритимемо про такі події. Завод «Енергія» після ремонту обладнання збільшить потужність і стане екологічнішим. Обов'язковий тест з математики або історії України. Які зміни у ЗНО-2016? Як подолати недугу? У міському онкоцентрі для підтримки хворих запрацював інформаційно-консультаційний центр. Президент Петро Порошенко підписав закон про систему іномовлення України. Глава держави зазначив, що сьогодні в умовах гібридної війни це питання виживання нашої країни, питання ефективної протидії пропагандистській роботі, яку проводять проти нашої країни, витрачаючи десятки і сотні мільйонів. В ході зустрічі з міністром інформаційної політики Юрієм Стецем та першим заступником голови Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ольгою Черваковою президент зазначив, що основним критерієм роботи іномовлення повинна бути об'єктивність подачі інформації про ситуацію в Україні, зокрема, про впровадження реформ і оборонну політику держави. Ми не маємо копіювати пропагандистські методи країни-агресора. Навпаки, наші журналісти мають доносити правду про війну в Україну і тим самим завойовувати довіру, на відміну від пропагандистів Russia Today, Life News і інших зразків пропагандистської машини гібридної війни країни-агресора. Тепер до війни. Станом на 18 годину російсько-терористичні бандформування 14 разів порушили режим повної тиші. Біля тимчасово окупованого Донецька зі стрілецької зброї, автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів бойовики декілька разів били в бік наших позицій в районі Опитного, Пісків та Авдіївки. Також терористично-сепаратистські банди стріляли в бік опорних пунктів села Тобіля Луганського на Горлівсько-Світлодарській дузі. На цій же ділянці противник зі стрілецької зброї двічі відкривав вогонь по українських бійцях неподалік Новгородського. В районі селища Зайцеве, що північніше тимчасово окупованої Горлівки, було виявлено групу бойовиків одного з проросійських незаконних збройних формувань, які були одягнуті у камуфльований одяг на зразок польових костюмів військовослужбовців Збройних сил України та вели хаотичну стрільбу стрілецької зброї, зокрема по об'єктах житлової інфраструктури цього населеного пункту. Таким чином, злочинці на замовлення своїх кураторів з Російської Федерації вчергово намагаються ввести в оману місцевих мешканців, звинувативши у порушеннях домовленостей про дотримання режиму повної тиші саме українських захисників. Підприємства «Київавтодору» посипають вуличну дорожню мережу протижилетними матеріалами. Сьогодні в Києві погіршення погодних умов, сніг та зниження температури повітря. Наразі особлива увага приділена спускам та підйомам, мостам, шляхопроводам, а також вулицям з інтенсивним рухом автотранспорту. У разі посилення снігопадів на вулиці Києва готові виїхати 265 одиниць снігоприбиральної техніки. Оскільки завтра очікується ожеледь, автодорівці просять автомобілістів за можливості не їздити на власному транспорті. На київському сміттєспалювальному заводі «Енергія» триває модернізація. Наразі завершується капітальний ремонт першого з чотирьох котлів заводу. Його запуск в експлуатацію відбудеться вже у січні. Про те, як вдосконалюють найбільший сміттєспалювальний завод України, сюжет Альони Горячої. Реконструкція сміттєспалювального заводу «Енергія» передбачає три етапи. Перший з них вже реалізовано. Збудована так звана перетинка між заводом та станцією теплопостачання «Позняки». Минулого року було виконано роботи по обладнанню цього заводу ще й бойлерними агрегатами, які пар, які утворюються, перероблюють в тепло, і тепло йде сьогодні в тепломережу. Другий етап – модернізація котлів та електрофільтрів. Наразі активно реалізовується. Завод «Енергія» має 4 котлоагрегати, і капітальний ремонт першого з них вже на фінальній стадії. Завдяки модернізації продуктивність котла та об'єми спалювання сміття збільшаться до 20%. Наразі проводяться пусконалагоджувальні роботи, які будуть завершені до кінця січня. Зараз завершальна фаза. Роботи, які були заплановані на цей рік, вони завершуються, вони будуть виконані в повному обсязі, але це лише перший невеличкий крок. Наступний рік, 16-й, це другий по очередності котел із чотирьох. Один вже буде модернізований. Ми плануємо приступити після завершення отопительного сезону. Даного в 16-му році, в марті-апрілі місяці. І, відповідно, за міжотопительний період виконати вторую реконструкцию вместе с электрофильтром. Таким образом, мы планируем произвести замену всех четырех котлов
и всех 4 электрофильтров. Каждый год мы будем по одной линии производить реконструкцию. Завершити модернізацію всіх котлоагрегатів планують до 2018 року. Третій етап реконструкції заводу – побудова комплексної системи хімічної очистки димових газів. Після котла виходить тепло і димові гази. Димові гази треба очищати від пилі, від золи. Тому необхідно ще побудувати сучасну європейську очистку димових газів. На побудову системи очистки вже виділено з держбюджету близько 130 мільйонів гривень. Але цього замало. Фінальний етап реконструкції заводу «Енергія» запланований на 2021 рік. Альона Горяча, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Рак не вирок, не втомлюються повторювати медики. Тільки побороти хворобу важко не так через складність лікування, як просто через необізнаність в багатьох побіжних питаннях. Саме для підтримки хворих відсьогодні в міському онкоцентрі запрацював інформаційно-консультаційний центр. Чим він може допомогти, розкаже Івана Біличенко. Щодня страшний діагноз ставлять 30 українцям. Медики міського онкоцентру говорять, головне, аби людина, якій діагностували рак, не залишалася наодинці з проблемою. Адже багато хто і через психологічний стан не в змозі починати лікування. Тому на пропозицію опікунської ради медзакладу створити єдиний консультаційний центр радо погодилися. Медики запевняють, фахівці здатні вирішити багато проблем, які звалюються на плечі людей разом з діагнозом. 80% всіх питань, зв'язаних з ліченням і діагностикою, це вопросы социальной направленности. Проблема любого заболевания, особенно таких, которые, в принципе, лечатся тяжело, долго и проблематично, тим більше вони соціально значимі. Де взяти ліки, пройти лікування, як оформити пільги – всім цим з хворими ділитимуться фахівці різних галузей. До речі, всі працюють тут на громадських засадах. Це будуть і медичні працівники, це будуть і психологи, це будуть пацієнти-лідери, які побороли тяжку хворобу, і вони будуть ділитися своїм досвідом. Їм потрібна підтримка консультаційна, інформаційна, психологічна, юридична. Є різного роду питання юридичні, які виникають саме у пацієнта. Я ж кажу, це укладення якихось угод на медичну допомогу. За статистикою, кожний третій сприймає діагноз як вирок. Люди стають наживою для шарлатанів та ризикують втратити час. Лікарі ж зауважують, такі кабінети зможуть повернути довіру до медперсоналу, встановити контакт з пацієнтом. Це дуже тяжке стан, стан неопределеності, стан обреченості, тим більше, коли починають узнавати, помимо того, що це, в принципі, страшний діагноз, коли починають узнавати стоїмость лікарств, становиться ще страшніше. Це об'єднання, воно дає інформаційну підтримку, а коли вже знаєш інформацію, де шукати, що шукати. Консультаційний кабінет працюватиме на території Київського онкоцентру. Івана Біличенко, Михайло Євстигнієв, телеканал «Київ». Замість військової частини – величезний житловий комплекс. За кілька метрів до заповідного Голосіївського лісу СБУ планує спорудити новий мікрорайон. Мешканці проти, адже нові висотки змінять унікальний ландшафт місцевості і можуть негативно вплинути на екосистему лісу. У ситуації розбирались наші журналісти. Між національним парком, маленькою вуличкою і гаражами кипить робота. Працівники встановлюють величезні палі для нових будинків. За планом, тут має вирости цілий мікрорайон з 27 поверхівок. Зводять новий житловий комплекс на замовлення Служби безпеки України. За документами, в майбутніх будинках частину квартир передадуть фронтовикам. Втім, висотки збільшать навантаження на район, до того ж змінять ландшафт. Аби зупинити будівництво, місцеві мешканці пікетують СБУ. Ви хочемо слухати одне, що ця стройка прекращається. Вона взагалі не може бути. Європейське законодавство передбачає, якщо люди живуть і звикли до якогось ландшафту, то той, хто змінює ландшафт, повинні звернутися до мешканців і попросити їх дозвіл на це. Чи згодні вони на це чи ні? Так, ні про що не домовившись, громада заходить у приміщення. Усі аргументи розповідають керівництво СБУ. Головний доказ – у забудовника повного пакету документів немає. Звинувачують компанію виконавця робіт і у корупції. Рішення Київської міської ради від 10.11.2012 року номер 322/86616 не є дозвільним документом на проведення будівельних робіт. Крапка. В них немає дозволу на проведення. Це все внутрішні документи, які вони зробили за гроші. Заступник голови відомства обіцяє поки що роботи призупинити. Найближчим часом, буквально сьогодні, ми вийдемо з ініціативою про призупинення будівництва, тому що не ми ж приймаємо рішення, не ми забудовники. Будемо підтримувати вас
Якщо ж будівництво не припинять, мешканці обіцяють розпочати безстрокове перекриття руху на вулиці Потєхіна, щоб будівельна техніка на майданчик не заїхала. Богдан Бринненко, Віталій Воротняк, телеканал Київ. З 1 лютого в Україні розпочнеться реєстрація для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. Вона триватиме до 4 березня. За словами директора Українського центру оцінювання якості освіти, наступного року на абітурієнтів чекатиме мінімум новацій. Як і торік, тести з української мови та літератури будуть зараховувати як державну підсумкову атестацію. Із 2016 року стане обов'язковим тестування з математики або історії України, яке також матиме статус підсумкової атестації. На відміну від цього року, в наступному вирішили не проводити дворівневі тести, які не підтвердили своєї ефективності. Крім того, з метою унеможливлення корупції та втручання в інформаційну базу у центрі створюється інформаційно-телекомунікаційна система, яка буде мати атестат відповідності Державної служби зв'язку та захисту інформації. В центрі відбулася зміна часткова колективу, зокрема IT-команди, яка обслуговує, експлуатує відповідні інформаційні системи. На сьогодні вже розпочато роботи із модернізації інформаційної системи, в тому числі і створення комплексної системи захисту інформації. В цілому, підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання сьогодні відбувається абсолютно в межах всіх затверджених календарних планів. Веселі ігри на свіжому повітрі та різноманітні конкурси з подарунками від Діда Мороза та Снігуроньки. В Оболонському районі відбулось родинне свято «Оболонська ялинка». За розвагами малечі стежив Вадим Ярошенко. До Нового року залишилось кілька днів, і у Оболонському районі запанувала святкова атмосфера. Депутат Київради Ганна Свириденко та громадська організація «Правозахист Оболоні» тут вкотре влаштували справжнє родинне свято. Были в прошлом году, мы еще в колясочке были, но мы были, принимали участие, смотрели. Очень интересно было. Очень, конечно, приятно, что такое организовывают для наших детей. Это очень интересно. Хорошо. Пришла с внучкой на это свято. Хочу щиро подякувати Свириденко за таку організацію. Це не перший рік. Ми дуже задоволені. Спасибі. Для батьків сімейний затишок, а для наймолодших – різноманітні рухливі ігри та веселі конкурси. Діти могли відчути себе у ролі вершників, посадити новорічну ялинку та побувати в уявному святковому лісі. Мені більше всіх понравилось. Дід Мороз? Дід Мороз. І скажи, бігала на конкурсі, да? Да, бігала на конкурсі. Літали на мітлах, на коні, мені все подобається. Я ходжу на кожне свято Ганни Свириденко, тут завжди класно, весело, подарки роздають. Літала на мітлі, приймала участь в цих конкурсах. Мені дуже подобається тут сідати весело, якісь конкурси. Відзначати новорічні та різдвяні свята разом для оболонців вже стало гарною традицією. Особливо, якщо це відбувається біля ялинки, яку самі й посадили. За словами організаторів, дитячий сміх – найкращий подарунок до будь-якого заходу. Год назад ми з активістами нашого движення «Правозахисту оболоні» висадили дві ялинки, якраз щоб на протяжении всього року тут царив дух нового року, радості і хорошого настроєння. Естественно, в первую очередь этот праздник посвящен самым маленьким оболончанам, но тут всегда царит такая хорошая атмосфера, что и родители, и бабушки с дедушками пританцовывают. «Правозахист оболоні» проводить дуже багато цікавих чи знаменитих заходів. Завдяки мешканцям Оболонського району проводяться дитячі свята, також проводяться заходи по благоустрою прибудинкової території. Та не лише розважальними заходами славиться «Правозахист оболоні». Вже понад 5 років ця організація займається правозахисною діяльністю і надає юридичні консультації для незахищених верств населення, а також учасників АТО. За 5 років ми зупинили фактично кримінальну забудову озера Йорданське. Окрім того, допомогли вже більш ніж 15 учасникам бойових дій де-факто отримати цей статус де-юре. Окрім того, допомогли багатьом вийти на пенсію і отримати той рівень пенсії, який вони заслуговують, а не той, який їм обіцяли в пенсійному фонді мінімалку. А ще повернення депозитів, поновлення на посаді після незаконного звільнення, юридичний захист від зловживань та недбайства посадових осіб. Відстоювати законні права та інтереси мешканців району представники правозахисту оболоні обіцяють і надалі. Вадим Ярошенко, Вячеслав Індичанський, телеканал Київ. Це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Бережіть себе.
Моє вітання. Новини спорту на телеканалі «Київ». Усі повинні отримувати подарунки до Нового року. Ось і олімпійська база у Конча-Заспі отримала довгоочікуване обладнання. Нарешті Міністерство спорту завершило процедуру закупівлі інвентаря. Зокрема, у залі спортивної гімнастики з'явилося настільки жадане обладнання. Оновлено усі види снарядів. Окрім того, закуплено 6 килимів для греко-римської та вільної боротьби. Також придбано 3 човни для академічного веслування і тренажер. Закуплено більше 2000 спортивних костюмів. Міністр спорту Ігор Жданов сказав, що це ще не все. Намагатимуться забезпечити необхідним усі види спорту, де є шанси на медаль в Олімпійських іграх. Закуплено нове обладнання, наприклад, для гімнастики. І на цьому обладнанні наші гімнасти будуть виступати на Олімпійських іграх. Тому це дуже важливий момент для того, щоб ми за 8 місяців до Олімпіади, 8-9 місяців до Олімпіади, вже наші гімнасти могли на них тренуватися. Це така маленька наша матеріальна база, для того, щоб наші олімпійці виступили в наступному році вдало. Принесли перемоги. Зазвучав наш гімн і піднявся наш прапор на Олімпіаді в Рио-де-Жанейро. Тим часом, за рішенням Національного олімпійського комітету України, найкращою спортсменкою грудня визнано капітана збірної України з біатлону Олену Підгрушну. Відзначимо, що для Олени це вже 6-те визнання НОК. «Старти надій» – таку назву має чемпіонат Києва з легкої атлетики у найменшій віковій групі. Турнір для юнаків та дівчат 2003-2004 років народження ось вже 12 років поспіль розігрується у найпопулярніших дисциплінах королеви спорту. Під час виникнення ця першість розігрувалася серед спортсменів 16-ї спортивної школи. А в цьому році «Старти надій» вже розігрується серед 5-6 з юшор Києва та області. Враховуючи, що сезон у легкій атлетиці лише розпочинається, діти із задоволенням сперечаються у таких видах, як біг на 60-200 метрів, стрибки у довжину, висоту та з жердиною. Як стверджують організатори «Стартів надій», спортивні результати змагань мають другорядне значення. Головна мета турніру – щоб діти та батьки були здорові та задоволені. В школах немножко урізані уроки фізкультури. Может быть, не во всех, но дети любят спорт, и когда они приходят на легкую атлетику, они получают массу здоровья. И это будущее каждого человека, который и в маленьком возрасте, и потом мальчики идут в армию, они физически подготовлены, и девочки тоже физически подготовлены, потому что основа всего спорта, вообще-то, это база легкой атлетики. На цьому все, будьте здорові!